Может, Марку манишку переодягнуть? Thank you.
можна. Тому побажав, а решта слухайте, що побажали, для того, щоб не повторювати. Зрозуміло? Точно? Значить, наші маленькі пішли перші, а ви, хто постарше, будете думати. Що бажаєте? Я багато буду. Друзі, чудово. Наступний. Я благаю, щоб він був здоровий. Здоровий, друзі, здоров'я. У нього було дуже багато болів і дуже багато іграшок. Іграшок багато, бо друзі було. У нього було багато друзів, щоб він і багато їх. Вже було, щось міняється трохи. Опять друзі, щось придумай нове, Ніка. Футболістом класно. Ти думаєш? Ну думай, давай. Дорослий, крутий. Отак от, що ви понімали. Давай, більше голівці тебе. Я бажаю, щоб тебе було на кращому. На кращому, що вам круто? Що ви навколо футбола? Він же ще вчиться, батьків є, щоб світло, що трохи, давай. О, кращим другом для цього. Щастя, здоров'я. Багато подарунків. Ну і? О, так! Так, Тимо, а я тобі бажаю. Оце, що тобі хлопці побажали. Але знаєте, може ти хіше. Але я тобі бажаю, щоб ти знаєш, що можна не робити. Батьки про тебе дбають, батьки про тебе все роблять. А якщо ти будеш слухати батьків, все в тебе буде добре. Тому за народження. Дуй! За народження! Співай!
Так. Таня, ти в кадр входиш. Ти що, будеш сіти дітей? Ти ж по черзі міняється. Ой, я даже не знаю, їх треба порахувати. Нічого собі! Thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Де в кубі буде стояти? Я думав, Тимофію додому дадуть, ми прийдемо, сфоткаємось. По очереді кожен бере на один день додому кубу. Я. Найкращий гравець в команді запрацював шоу Дмитро Пасічник. Ура! Ура!
Стоп, не пушить. Молодці! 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 Чи не плачеш? Марік, всі вийшли. Ура! Молодці! Так, а где наша звезда? Тітя Юля зіб'є дитину. Ха-ха-ха!
Таня саме пісня на мене кричить, Саша, що діти. Папа сину дав, га? Дивіться, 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 що робиться, дуже добре. Давай, давай!
Срочно воротаря того надо поміняти. Чуть не забили.
Іди, іди до нього, іди.